Для того, щоб повернути молоду, ми придумали вам випробування, наші дорогі дружби і молоди. Від мене я вимагаю, щоб мені зробили, як першій дружці, виконали моє завдання, це... Стриптиз. Ні. Ми все гарно придумали і ми хочемо. 25 компліментів від молодого. Яка його Марічка, гарна чи яка, він сам скаже, він знає. І ще крім того, я хочу особисто вино. Бутилку вина. О. А дружка друга теж щось має. Шановне панство, друзі, то є майбутній молодий алкоголік. Бо нормальна людина хоче стриптизу, фотографію, поцілунка, а та хоче вино самого дитинства. Тобі скільки років, воно мені скажи? Я повнолітня. Повнолітні 16 вже є? Є. І всі мої. Точно. А є мама садом тут? Є. Вона не хоче казати, скільки років. Ну, я тебе тут питатися не буду, а ти що хочеш? Флешку горілки, певно. Вона хоче вино, а ти горілку. А, ти вино... Я знаю, вона вже хоче вино, ти хочеш за пивку або закуску, ні? Кажи, що ти хочеш. Щоб дружба, дружби і молоді віджимнулися 15 раз і шампанське. Шановні панство, хвилинка уваги, зараз буде 25 компліментів молодого. Сонечко, найдорожча, кохана. Я тебе люблю. Це обі. Це три. Це три. Це три. Та кохана. Любов, де ти? Я постійно не можу тут. Найдорожче сексуально. Цікаво, забавно. Дуже радісна, душевна. Розумно. 24. 17. Та ви не відмінусовуєте. Юра, ти скажи, що кохана і цим всім сказано. Кохана і цим всім. Шановні панство, це буде останнє, але це буде саме гоноровіше. О, все договорилися. Ану, давайте домовлятися. Хочу кохану. Раз. Два. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Сокол, ти молодці! Молодці! А тепер молодий каже свій рахунок. Якщо ви приносите молоду, чекайте, зараз що буде, то ви маєте молодому дати так. Ви маєте присісти 58 разів, підтягнутися на дорожнику 12 разів, і кругом ресторану 58 разів пробігтеся. Після шампанського. Після шампанського.